Хто сказав, що День Святого Валентина – свято лише для закоханих? Адже любов, вона панує всюди. Є любов дітей до батьків і батьків до дітей. Є любов і поміж друзів. Подібні почуття можна зустріти і в робочій атмосфері серед колег. Кожен, залежно від ситуації і свого ставлення до колеги, висловлює свої почуття по-різному. Навіть маленький жест може стати початком для теплих взаємовідносин. До свята всіх закоханих міжнародний портал Headhunter Ukraine провів опитування на тему, як наші громадяни висловлюють свою любов до колег. На це питання людям запропонували 8 варіантів відповідей. 64 респонденти відповіли, що допомога колезі у робочих питаннях – найкращий спосіб висловити теплі почуття. Ще 48% вважають, що найкращі стосунки між колегами складаються, коли люди підтримують одне одного у скрутну хвилину. І лише 1% надає перевагу іншим способам висловлення любові. Колектив нашого телеканалу досить дружний. Незалежно від віку і посади, серед нас все ж панує любов одне до одного. Щоправда, у кожного свій спосіб вираження цих почуттів. Звичайно, не з усіма, але з декими складаються такі дружні стосунки в колективі. Ми зустрічаємося і поза роботою. І таким чином, це не любов, це не кохання, це дружба. Просто дружба в колективі. Я думаю, що мені, мабуть, дуже повезло, тому що, в принципі, це обоюдно, мені навіть говорити нічого не треба. А от улыбка, доброжелательність. Во-первых, люблю всіх, поэтому мені це не сложно. Ми друг друга виручаємо, допомагаємо, міняємося зйомками. От, якщо треба, наприклад, кому-то взяти вихідний, то ми якби друг другу допомагаємо. Є люди, до яким я відношусь чуть більше, ніж просто як колегам. Потому что как бы нашел общий язык с этими людьми и даже приятно с ними монтировать, общаться. Кожен колектив унікальний. Як правило, в них працюють многогранні особистості із своїми точками зору та принципами. Іноді думки поміж колег не збігаються. Головне в такі моменти не допустити ще більшого поширення негативу. Працівники нашого телеканалу мають свої способи залагодження подібних конфліктів у роботі. Спочатку ми кричимо, потім ми вже просто оремо один на одного, потім переходимо в рукопашну, ну а відповідно після того, як ми скинули цей от весь такий от вантаж, суспільне. Ми сідаємо, починаємо говорити серйозно, чесно, відкрито. А потім цілуємося, обнімаємося, далі працюємо. Все це відбувається за одну хвилину. Конфлікти стараємося рішати, тому що конфлікт, любой конфлікт в колективі – це бомба замедленного дійства. І якщо його не рішати, то рано чи пізно вона взорветься. Ви знаєте, журналістика – така справа, тут не може бути по-іншому. У кожного дуже багато роботи і іноді ти зриваєшся. Не можна так робити, але всі ми живі люди. Тож створюйте любов навколо себе самі – це не важко. Лише кілька секунд легкої посмішки чи хвилина приємної розмови покаже ваше ставлення до колеги. Не забудьте і їх також привітати зі святом любові.